Шостий заключний день фестивалю глядацького кіно «Миколайчук Оупен». Тут вперше на широкий загал показали фільм нині покійного режисера Георгія Фоміна «Вересень». У холі чимало людей. Усі прийшли подивитися стрічку, головну роль у якій зіграв український журналіст і телеведучий Микола Вересень. Продюсеру зламали дві руки і дві ноги, і мучили його, катували, і він погодився віддати, значить, сюди, на фестиваль. Досі це кіно українську треш-комедію не бачили в кінотеатрах нашої держави. Саму стрічку знімати почали ще у 2013 році. Пандемія ковіду, а згодом повномасштабне вторгнення не дозволяли одразу віддати кіно у прокат. Подивитися його вперше у Чернівцях прийшли глядачі різного віку. Ми спеціально прийшли, ми на вересня прийшли. Фільм-комедія, а ми хотіли щось на таке, тому що тут були здебільшого дуже важкі фільми, іноді хочеться чимось так розбавити усе це. Ну і я прочитала опис, мені дуже подобається опис, там має бути щось цікаве. І цікаве, як підтвердили після перегляду, справді було. Це кіно презентують саме як треш-комедію. Адже за сюжетом на початку 2010-х актор Микола Вересень гине на знімальному майданчику, виконуючи роль російського царя Івана Грозного. Я підключаю карателів Z. Це хто попаляється? Я не Вересень. Таких фільмів в Україні не було, і я думаю, що якщо б його переглянув Тарантіно, і це був первісний бюджет, то Тарантіно куріл би на балконі і страшенно заздрив би. Микола Вересень пригадує, уся підготовка до створення цієї стрічки виглядала радше сюр, аніж цілеспрямована робота. Лесь Подерев'янський ще давно написав твір, за мотивами якого згодом написали сценарій. Просили грошей на стрічку і самі не вірили, що їх отримають. А у нього такий специфічний дуже голос. Я все життя мріяв бити Вересня, і нарешті я це зроблю. І я подумав, ну, якщо проходить, іду, і гроші дали. І я думаю, о, значить, це вже зовсім не Радянський Союз, тому що я собі важко уявляю, що де-небудь би таке пройшло. Акторські забобони щодо смертельних ролей, каже Микола Вересень, його ніколи не цікавили. Тож грати фактично свою смерть погодився без вагань. І вже за місяць після цього захворів. Проходив довготривале лікування, переніс операцію на серці. Тож чесно зізнається, більшої частини знімального процесу не пам'ятає. Я в такому, коротше, я був такий, як треба для кіна. Такий напівмертвий. Я все прекрасно, в мене якраз тут співпадіння. Стрічка «Вересень», або як першопочатково її назвали «Шлях мерця», вийде в український кінопрокат вже 10 серпня 2023 року. Генрієта Беух, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі4.